Рівненська громада провела в останню дорогу 43-річного героя Сергія Малухіна. Військовослужбовець загинув на Донеччині при виконанні бойового завдання. Рідні та друзі захисника прийшли на Майдан Незалежності, аби попрощатися з чоловіком та віддати йому шану. Ми збираємось на цьому Майдані, щоб провести в останню путь новопредставленого воїна Сергія. Ще і ще ми боремось за нашу незалежність і будемо боротися надалі. Саме російський народ винний в тому, що сьогодні на наших теренах лється свята українська кров. Сергій Малухін народився в місті Міас Російської Федерації. В 11 років його родина повернулася в Україну. На Гощанщині закінчив школу і одразу пішов на строкову службу до армії. Коли ж повернувся, присвятив себе роботі. Працював на виробництві вікон. Тут у Рівному створив родину, мав двох дітей. Цьогоріч він скористався послугами рекрутингового центру і призвався до служби в прикордонних військах. Гідно ніс службу, але на превеликий жаль, нещодавно загинув на Донецькому напрямку внаслідок обстрілу ворожої реактивної системи. Присутні на Майдані люди поклали квіти до домовини захисника та попрощалися з Сергієм. Чин похорону здійснили у Свято-Покровському кафедральному соборі. Поховали воїна на Алеї Героїв, кладовища Нове. Вічна пам'ять чоловіку та співчуття рідним. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.